розпочинаємо брифінг голови фракції об'єднання «Самопоміч» Олега Березюка та членів фракції Анни Романової та Романа Семенуха. Вони представлять своїх гостей. Прошу вас. Доброго дня, шановний народе України. Ми хочемо привернути до дуже кричущої події, яка зараз відбувається в Україні. Колись відомий полководець Бісмарк казав: якщо економити на школах, то будете будувати тюрми. Це така алегорична фраза, але вона через 100 років яскраво втілюється в Україні. Зараз влада почала рішучий наступ на професійно-технічну освіту в Україні і під цинічним гаслом модернізації. Насправді, коли уряд казав, що їх пріоритетна дія – це модернізація професійно-технічної освіти, то зараз в реаліях ми бачимо, що під модернізацією ховається наступ, скорочення, укрупнення. І це модернізація зовсім не поліпшення матеріально-технічної бази, не введення якихось там інформаційних технологій, не розширення тих спеціальностей, які наразі потребують виробники, а навпаки – просто скорочення, від внимання приміщень, які зараз відбуваються на місцях. З нами зараз з депутатами «Самопомочі» приїхали люди з Чернігова. Там відбувається закриття дуже потрібного для міста, населення якого катастрофічно скорочується, ліцею побуту, який хочуть просто під виглядом модернізації приєднати до іншого фактично училище, але ми бачимо, що там хочуть відібрати приміщення і віддати його поліцію. Ми вже це бачили, коли в Чернігові деревообробників приєднали до будівельників, до будівельного училища, а по факту приміщення, яке звільнилося, віддали пенітенціарні служби, тобто тюремникам. Зараз це приміщення мер хоче віддати поліції. Тому ми закликаємо, ми звертаємося до уряду, вже вкотре «Самопоміч» звертається, щоб припинили наступ на професійно-технічну освіту. Всім доброго дня. Я представник Чернігівського професійного ліцею побуту. У 2016 році навчальний заклад перевели на фінансування з місцевого бюджету. І з цього моменту почалася дискредитація ліцею у ЗМІ та інтернет-ресурсах. Неодноразово голова Чернігівської міської ради та керівники управління освіти озвучували інформацію про ліцей, яка не відповідає дійсності. Усі виступи є у відкритих джерелах. Буквально вчора на розширеній нараді міський голова сказав про те, що у приміщенні ліцею може розташуватися Чернігівський міський відділ поліції. Хоча за законом приміщення закладів освіти не може використовуватись за іншим призначенням. Реальне вивчення потужності навчального закладу не відбувалося. Проте постійно йде маніпуляція цифрами про реальні площі навчального закладу та контингент учнів. У ліцеї здійснюється підготовка кваліфікованих робітників за професією швачка-кравець, закрійник, флорист, перукар, манікюрник на базі 9 та 11 класів. Ліцей побуту завжди виконував план набору. Після переведення навчального закладу на фінансування міським бюджетом план регіонального замовлення скоротили. Скорочення відбулося за рахунок трьох груп перукарів. Це при тому, що у ліцеї діє навчально-практичний центр. Як наслідок, скорочення загального контингенту учнів та майстрів виробничого навчання. Навчальний заклад має потужну матеріальну базу, відремонтовані всі приміщення, є гуртожиток. Були залучені благодійні організації, які допомагали ремонтувати наш ліцей. Тож, дуже ми просимо зберегти Чернігівський професійний ліцей побуту як самостійний навчальний заклад у приміщенні, де він знаходиться зараз. Дати можливість учням здобувати професійну освіту, можливість жити та працювати в Україні. Дякую вам. Доброго дня. Я представляю виробників міста Чернігова і хочу сказати наступне. В місті Чернігові швачка – одна з найвостребованіших фахівців на ринку праці. І замість того, щоб збільшити замовлення державне на цей фах, міська влада збирається під виглядом об'єднання закрити одне з училищ, яке готує саме цих фахівців. Ми, як виробники, цього не можемо зрозуміти, тому що якщо завтра наше виробництво не зможе взяти на роботу потрібних фахівців, то післязавтра нам доведеться закрити свої підприємства або перевести їх до інших областей. І в першу чергу від цього постраждає місцевий бюджет і громада міста.
Ми готові разом з міською владою працювати над реформуванням. Навіть готові розглянути такий варіант, як дуальна форма навчання, коли теорію дає училище, а практику забезпечує виробництво. Нам не потрібні гучні гасла про підтримку українського виробника, але ми не дамо закрити училище, яке сьогодні готує потрібних фахівців і навчає дітей. Дякую. Називається «Дожилися», коли люди просяться, які працюють, які мають робочі місця, просяться, щоб вчитися, а їм не дають. Не треба проситися, треба відстоювати свої інтереси, і сьогодні тому представники Чернігова у Верховній Раді. Це також «Дожилися», що ми закриваємо професійно-технічні училища, а в їхніх приміщеннях відкриваємо поліцейські дільниці і тюрми. Це ознака поліцейської держави пряма і конкретна. І тому це сьогоднішнє перебування нас тут є попередженням, а не проханням. Будувати поліцейську державу в Україні люди не дадуть. А викидати їх просто на вулиці або в Польщу, щоб вони там створювали додану вартість, це також ознака ворожості до української держави. Тому ми з вами маємо опиратися такі позиції українські проолігархічні державні кліці.